Комп'ютер зламався. Депутат Михайло Ланьо, який фігурує в контрабандному скандалі в Мукачеві, хотів виїхати з України, втім передумав. Просто на пункті перепуску. Така версія самих прикордонників. Дійсно, народний депутат Ланьо прибув пункт пропуска ТІСа. В пункті пропуска ТІСа була проведена перевірка документів, ідентифікація особи. От. Депутат передумав і повернувся назад на територію України. Сам же Ланьо має іншу версію. Мовляв, віз родину на море в Італію. А прикордонники його не випустили. Сказали, що не працює комп'ютер, тож його паспорт не можуть перевірити. Це нардепа обурило, і він, за його словами, поїхав із пункту перепуску до пояснення до прокуратури.